повернулися. Зараз родзинка нашого ефіру, скайп з нашими колегами, одеськими колегами. Будемо вітати одне одного зі святом, яке сьогодні, хто забув день працівників телебачення, радіо та зв'язку, дізнаємося трішечки про історію одеського телебачення. Одесо, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго раночку. Так, доброго ранку. Вам вітаємо вас зі святом сьогодні. Так, ми також вітаємо вас зі святом. Бажаємо, щоб ваша програма «Ранок», та не тільки «Ранок» і всі інші програми виходили вчасно. Режисери ніколи не хворіли. Завжди все було на висоті і все було чудово. Саме в цей день. Мікрофони були заряджені, гості приходили вчасно, сюжети запускались ті, що потрібно. Завжди у студіях було тепло і взагалі, щоб у вас таке було натхнення щоранку. Дуже класні бажання. Нове цікаве все, і щоб отак все було. Так, дійсно. Ж трошки історії миколаївського телебачення. Відкрийте ви нам. Обов'язково відкриємо. Я хочу сказати, що навзаєм ви настільки все досконало побажали, що нам нема що додати. Ми до того ж самого бажаємо і вам. Побажали, і вам бажаємо так. Теж так. Щодо історії миколаївського телебачення, вона цікава дуже коротко. Те, що Миколаївська студія телебачення розпочала працювати 13 грудня 1959 року, тоді ще на екранах телевізорів вперше з'явився напис «Показує Миколаїв». У 63-му році теж було таке значне досягнення, розпочато трансляцію програм центрального телебачення, які доповнювала Миколаївська телестудія. А з березня 72-го року було здійснено перехід на двопрограмне мовлення, тобто була така Миколаївська студія і транслювали центральне телебачення. А от ще така подія визначна, що у 1983 році на Миколаївське обласне телебачення почало виходити в кольоровому оформленні. Mm-hmm. Ось так от. У листопаді 85-го року, зокрема, в Миколаєві був створений 7-й канал. Він був один із єдиних і найкращих по всій території України. І от зараз я хочу сказати, що нашому миколаївському телебаченню, обласному, 89 років – це радіо, а 59 років – нашому телебаченню. Отож, світ навколо змінюється, сучасне радіо, телебачення має відповідати потребам часу, і ми до цього щиро йдемо. Так, коротко, так стисло вирішили передати всю історію, тому що вона у нас дійсно така велика, варто ще згадувати. І ще, от тоді, на той час, 83-ті роки, в Миколаєві були, за версіями, якимись рейтингами на той час, найкрасивіші, найгарніші ведучі саме в місті Миколаєва з усієї України. Ось ця статистика зараз не припиняє діяти. Абсолютно. Одесу, що у вас? Розкажіть про свою історію, нам теж дуже цікаво дізнатися з цього приводу. Ми більш скромні, так, трошки зазначимо, що у нас є з історії, Зоряна трошки зараз знайомим. Як ми вже сьогодні зазначали, ми просто спілкуємось протягом ефіру ще з іншими філіями. От ми вже розказували, що взагалі Одеський канал створено на базі Одеського радіоцентру, який ввійшов в постійну експлуатацію ще у 1945 році. А, власне, сам телецентр почав свою роботу у 1952 році. Далі була дуже цікава історія становлення, розвитку, яку ми так легко упустимо. І вже підемо по фактах, що у 56-му році в ефір вийшла вже перша передача Одеської телестудії, а у 1958 році відкриття, власне, Одеського телецентру, і 5 листопада вийшов в ефір перша передача на 5 ТВК. От, власне, нещодавно, буквально кілька тижнів тому, ми святкували 60 років, такий от ювілей, з дня виходу першої програми у ефір. І телецентру також. Телецентру також. Був заснований в 1958 році, тобто ви наступного року, у вас буде річниця, буде 60, ми будемо вас вітати, друзі, також з святом. І обов'язково будемо бажати вам не тільки гарних ефірів, а й щоб Миколаївська філія завжди розвивалася, щоб вона крокувала до заданої мети, яку вона собі ставить. І дійсно багато всього цікавого відбувалося і на миколаївському телебаченні. А ще я хочу додати, хочу побажати усім філіям Суспільного, Миколаїві, нам і всім-всім, щоб у нас все було добре в технічному плані і в фінансовому, в плані забезпечення. Так, ну не можемо з цим не погодитися. І от ви знаєте, те, про що про наболіли, говоримо, щоб не хворіли режисери, щоб було гарне світло, гарні гості. Дякуємо, Одеса, і історія у вас не скромна.
а теж доволі цікава. Ми теж вітаємо, долучаємось до всіх привітань і вітаємо всіх-всіх колег зі всіх куточків України. Це щодо на зв'язку була у нас Одеса. Дякуємо нашим колегам.